На Кіровоградщині завершився опалювальний сезон. З 27 березня постачати тепло всім абонентам, крім закладів соціальної сфери, припинили в Кропивницькому, а з 31 березня в інших громадах області. ВОВА констатували, цей опалювальний сезон виявився надскладнішим за всі роки незалежності, адже проходив в умовах ракетних атак на критичну інфраструктуру та постійних відключень електроенергії. Втім, попри воєнні реалії, теплопостачання споживачам здійснювалось в повному об'ємі. Не в останню чергу завдяки підтримці іноземних партнерів, які забезпечили обласні теплопідприємства новим обладнанням і витратними матеріалами. Більше теплопостачальне підприємство працювали з фондом USAID. Наразі ми отримали від цієї організації 5 блочно-модульних котелень, які можуть бути використані вже в наступному опалювальному сезоні у разі відключення газу або відключення електричної енергії. Кожне підприємство визначиться, де, яким чином все це буде розміщуватися, будуть прораховані всі інженерні, технічні моменти.